Сумський національний академічний театр імені Щепкіна продовжує працювати в умовах обмежень червоної та жовтої карантинних зон. Директор Микола Юдін говорить, працівники дотримуються всіх протиепідемічних вимог і знаходять можливості для роботи. Театр практично не був в тому стані, що називається «простій», бо ми знаходили умови і можливості працювати в ці складні періоди. Ну, наприклад, в теплу пору року ми працювали на парапеті, на балконі, спілкувалися з людьми. Є відповідні нормативи, встановлені Кабінетом міністрів. Якщо це 50%, значить у нас 50% заповненість зали. У кожного з глядачів перевіряють сертифікат вакцинації. Без нього неможливо потрапити на виставу навіть з придбаним квитком. Ніхто не обурюється, коли вимагаємо сьогодні сертифікат. Кого б це не стосувалось, жодна людина сьогодні в театрі не має права і не може знаходитися без сертифіката. Зараз, особливо в ці святкові дні, з найсуворішим дотриманням цих всіх вимог у нас якраз є глядач. Трупа та інші працівники театру теж вакциновані і запрошують глядачів на вистави. Отримав щеплення весь колектив, абсолютно весь. Тому приходьте і будемо раді вас бачити. Коли йдете до театру, носіть з собою тільки добрий настрій. Ну і ми його будемо намагатися підтримувати і допомагати в цьому нашим глядачам. У Сумській обласній філармонії теж дотримуються протиепідемічних заходів. Увесь персонал щеплений, на вході контролер перевіряє у гостей температуру та сертифікати про вакцинацію. Їх, додає директор закладу, під час пандемії поменшало. Можливо, б хотіли прийти, але все-таки є відповідний страх людський. Так? Ті ж самі обмеження стосуються і дитячих концертів, коли хотіли б могли привести, наприклад, школу, класи. Але все-таки викладачі наполягають на тому, що все-таки десь це трошки небезпечно. Але заходів менше не стало. До свята філармонії готують концерти та дитячу виставу «Новорічна фантазія». Я думаю, що не завадить нам провести в жовтій зоні ті заходи, які ми планували давно. Це і великі концертні форми, це і концерти наші планові, це гастрольні наші явища концертні. Запрошували ми і Полтавську філармонію, запрошували Івано-Франківську філармонію, запрошували Чернігівську. Сподіваюся на те, що в період цієї жовтої зони у нас буде можливість зробити такі концертні обмінні гастролі. Директор філармонії запрошує сумчан на новорічно-різдвяні заходи. Хотілося б звернутися зараз до мешканців нашого міста, області, і запросити на наші концертні заходи, на наші дитячі вистави. І обов'язкова вимога, звичайно, щоб всі були забезпечені масками, нікуди ми від цього не дінемося, ми за цим стежимо. Але я думаю, що це не зупинить тих, хто хотів би взяти участь у наших дитячих виставах, концертах. Вже 24 грудня у Сумській обласній філармонії виступить заслужена артистка України Валерія Балаховська, яка зіграє на органі твори всесвітньо відомих композиторів. Переглянути казку щепкінців «Аладдін», яка розпочинає цикл новорічної програми, можна до 16 січня. Олексій Туча, Тоня Борзеленко, Володимир Сурков, АТВ.